Таких листівок із застереженням про те, що не варто пити воду живун, бо вона складовища, можна побачити біля багатьох черкаських під'їздів. Її автори настійливо радять черкащанам подивитися ще й відео в інтернеті. У кількахвилинному кліпі чоловічий голос страхає людей. Воду торговельної марки «Живун» набирають поряд із кладовищем в селі Думанці. Мовляв, нормативи не дотримані. Як санстанції й інші органи могли видати дозволи на це? Автори відео провели ціле розслідування, показали, де саме її набирають і навіть де продають. А от уже заправлений найсмачнішою трупною водичкою водовоз «Живун» везет в город Черкаси воду довірливим потребителям. Журналісти «Віка новин» теж відвідали Думанці і зробили власні виміри. Від діючого думанського кладовища до свердловини «Живуни» справді 150 метрів. Утім, у цій ситуації важить не стільки відстань від свердловини до кладовища, стільки направленість підземних вод. За даними Державної санепідемслужби, отруйних речовин у воді «Живун» за кілька років не виявлено. Фахівці пояснюють, вода «Живун» постійно проходить увесь можливий санітарний контроль. Щотижня підприємець возить її на бактеріологічний аналіз. Останній, кажуть УСЕС, в нормі. Показатели води «Живун» на протязі останніх кількох років практично не змінялися. Люди можуть не хвилюватися, опираючись на дані аналізу води. Сам підприємець Сергій Кукушкін, кому й належить торговельна марка «Живун», показує всі необхідні документи на свою діяльність. На спецводовикористання, санітарний паспорт на свердловину і геологічний план ділянки. Розповідає, коли збирався бурити колодязь, про сусідство із свиндарем знав. Але порадившись із спеціалістами і провівши всі необхідні дослідження підземних вод, вирішив лишитися там. Я знав, советувались, узнавали. Поэтому нам говорят, главное качество воды, бак-анализ. Кладбище может на километр отсюда быть, а может давать какое-то загрязнение. Поэтому от этого не зависит. Кому належить відеокліп в інтернеті, Сергій Кукушкін здогадується. Каже, конкуренти вже не один рік всувають йому палки в колеса. Качество води, машин, все на вищому рівні. Ціна у мене дешевле, ніж у них. Поэтому как бы, у мене беруть у них не особо, поэтому хочуть видавити мене з ринку. Власник «Живуна» вже готує звернення до антимонопольного комітету зі скаргою на конкурентів, які псують йому репутацію. А від людей, говорить підприємець, йому нема чого приховувати. Тому він готовий навіть провести для всіх бажаючих екскурсію на свердловину. Я воду п'ю 3 роки. За це роки, що я п'ю воду, допустим, у мене давлення нормалізувалося. Я завдячуюся чистій воді. Начальнику накупи немає. Поїла маленьку дитину, внучку починає 4 місяці. Не бачу трагедії, тому я мало вірю в це. Я живу на вулиці Рябоконя. 3 роки я її возила на велосипеді, людей агітувала її пити, зараз до нас приїжджають, я її задоволенням п'ю, даю дітям і вважаю, що вода дуже хороша. Ну, це роликом називати не можна, звісно, взагалі. Це так, больні фантазії. Аналізи, от, все на машинах є, систематично теж обновляється. Коли я бачив цей ролик, ну, настільки було неприємно, це чорний піар. Я зрозумів, що це конкуренти. Якщо вже така грязна йде боротьба в наше час, то це настільки неприємно. Тому що я ту воду перевіряв. Я ветврач, в лабораторії працював, і мені там знайомі є, відправляв воду в лабораторію, перевіряли. Вода ідеальна. Олекса Хуторний, Роман Буша, «Віка новини».